тато може все, що завгодно. І це на власному прикладі доводять поліцейські. 5 історій, 5 героїв правоохоронців, що працюють в Донецькій та Луганській областях, змушують перевернути уявлення про чоловіків. Фотовиставка «Оперативна обстановка сімейна» показує, як татусі проводять час зі своїми дітьми та піклуються про них на рівні з мамами. Так, наприклад, батько може зробити доньці зачіску, допомогти з домашнім завданням сину, разом приготувати улюблену страву та просто цікаво провести дозвілля. Добробут у сім'ї – це запорука щастя у сімейному добробуті, на роботі, байдуже де. Але якщо є здорова ситуація вдома, то буде здорова атмосфера взагалі скрізь. На цих світлинах старший інспектор з особливих доручень головного управління Національної поліції в Донецькій області Дмитро Романенко. Чоловік разом з дружиною виховує 2 дітей. Дисципліна та саморозвиток – головні правила виховання доньки та сина. Син займається спортивною гімнастикою, у нього 2-й юношеський розряд по спортивній гімнастиці. Дочка – кандидат майстера спорту по художній гімнастиці. Тобто я сам майстер спорту по пауерліфтингу. Ну, у нас з дитинства, що я, що мої діти приучені к спорту. При желании можно время найти на все. Как говорил Арнольд Шварценеггер, он вставал в 3 часа утра и занимался спортом, как бы потом шел на работу, и у него все получалось. Про секрет гармонійних стосунків в родині розповідає і заступник начальника відділу управління превентивної діяльності головного управління Національної поліції у Донецькій області Дмитро Петров. Эти два фактора прекрасно совмещаются в жизни милиционера. Семья – это тот тыл, который ожидает дома, уходя на работу, всегда идешь на работу с удовольствием. Но с тем, чтобы потом вернуться домой к любимой жене и детям. Діти поліціянта розповідають, як найбільше люблять проводити дозвілля з батьком. Їздити на Аляску, на площадку гуляти. Іграють настольні ігри. Фотовиставка «Оперативна обстановка сімейна» відкрита в рамках програми ООН з відновлення та розбудови миру за підтримки UNFPA фонду у галузі народонаселення в межах інформаційної компанії «Щастя в 4 роки», яка реалізується спільно з Міністерством соціальної політики України. Доречно є і те, що захід проходить в рамках компанії «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». За даними UNFPA, гармонійні здорові стосунки в родині, власне, попереджають виникнення гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, зокрема. Тому для нас дуже важливо говорити про те, що татусі мають бути залучені до виховання дітей. Тим паче, що за статистикою досліджень, які проводились в нашій країні, 80% чоловіків потім шкодують, що не приділяли уваги своїм дітям. І, власне, на прикладі татусів поліцейських з Донецької Луганської області ми хочемо популяризувати образ відповідального татуся. На фотовиставці присутня і заступниця голови Донецької облдержадміністрації Юлія Костюніна. Я бажаю всім татусям бути справжніми татусями, не вважати, що головна чоловіча робота – просто заробляти гроші і утримувати родину, а приділяти увагу своїм дітям, задля того, щоб коли вони зросли, вони вже мали у себе гарну модель родини і будували свої родини саме на такому прикладі. Виставка світлин «Оперативна обстановка сімейна» триватиме в креативному просторі «Відкрита поліція» ще декілька днів, а потім експонуватиметься в інших закладах Маріуполя. Дарина Годлевська, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.